відвели літак від будинків. Подробиці авіакатастрофи з місця падіння Су-27. Бойова війна. Кілька сіл на Житомирщині не поділили землю з агрофірмою. Онлайн-реставрація. В Амстердамі будуть відновлювати нічну варту Рембрандта. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Ольга Торнер. Добрий день. Знову втрати на сході країни. Під час ворожих обстрілів двоє українських бійців загинули, одного поранено. Російські найманці відкривали вогонь по наших позиціях 19 разів. Поблизу Луганського на Світлодарській дузі завдали потужних мінометних ударів. Били із заборонених 120-х мінометів та бронетехніки. На півдні Донеччини стріляли майже вздовж усієї лінії розмежування. На кількох ділянках працювали ворожі снайпери. Українська розвідка повідомила про трьох знищених та двох поранених бойовиків. Негайно скасувати підготовку так званих виборів на Донбасі. Таку вимогу до РФ і представників ОРДЛО висунула Україна під час переговорів у Мінську напередодні. Про це написала перша заступниця голови Верховної Ради Ірина Геращенко на своїй сторінці у Фейсбук. На думку української сторони, ОБСЄ має чітко заявити, що вибори в Донецьку та Луганську можуть відбуватися лише за українським законодавством і під контролем незалежних спостерігачів. Напередодні свою роботу в контактній групі завершив заступник голови місії ОБСЄ Олександр Хук. Військова прокуратура вивчає обставини вильоту Су-27, який розбився напередодні на Вінниччині. На аеродромах у Миргороді і Староконстянтинові правоохоронці вилучили льотну документацію. Тривають слідчі дії і на місці падіння винищувача. Там працює наш кореспондент Данило Снісар. Від нього дізнаємося подробиці. Данило, що тобі відомо на цей час? Вітаю, Олю. Зараз ми перебуваємо у селі Пагорці, де вчора о близько 17 години розбився військовий винищувач Су-27. Цей літак був задіяний у військових навчаннях «Чисте небо», яке цими днями триває у Вінницькій та Хмельницькій областях. Є двоє загиблих. Це пілот, заступник керівника повітряного командування «Схід» Іван Петренко. Другий загиблий – це військовослужбовець Національної гвардії Сполучених Штатів Америки. Нам вдалося спілкуватися із місцевими жителями, які на власні очі бачили момент цієї катастрофи. Вони розповіли, що літак на деякий час кружляв над житловими будинками. Пізніше вони почули якийсь дивний, кажуть, гуркіт, і пілоти скерували літак саме сюди, на це поле, намагаючись здійснити аварійну посадку. Зараз тут працюють оперативники, Нацгвардія і військові. Ось що нам розповіли люди, які тут працюють. Вилучаються фрагменти кузова, фрагменти деталей, агрегатів. Крім того, ведуться пошукові роботи чорної скрині. Після проведення всіх необхідних слідчих дій, після детального огляду місця події, ми будемо мати більш детальну інформацію. Огляд місця події займе кілька днів, оскільки територія, де розбився літак, велика. Офіційних коментарів про причини, попередні причини, поки що немає. Обіцяють військові надати коментарі ближче до вечора. Також керівництво навчанням «Чисте небо» повідомило, що через цю катастрофу ці навчання вони не припинятимуть і вони триватимуть надалі. Ми продовжуємо слідкувати за подіями тут і подробиці розповімо вже у випуску новин у сюжеті о 17:40. Олю. Дякую, Данило. На зв'язку зі студією був Данило Снісар. Він працює на місці падіння літака Су-27 на Вінниччині. Проект бюджету на наступний рік завтра розглядатимуть у Верховній Раді. Про важливий парламентський четвер нагадав на засіданні уряду Володимир Гройсман. Прем'єр закликав нардепів підтримати головний фінансовий документ держави. Багато хто, особливо з абсолютно політичних причин, починає його критикувати, говорити про те, що це поганий бюджет і так далі. Але я точно знаю про те, що всі пропозиції, які хочуть додатково включити в цей бюджет, вони більше сьогодні, ніж
наприклад, бюджет Німеччини. Ми сформували більше трильйона бюджет, проект бюджет на 2019 рік, а нам можуть пропонувати ще на декілька трильйонів забезпечити видатки цього бюджету. Я не є фахівцем щодо будівництва повітряних замків. У селі Нижня Сироватка, що поблизу Сум, вибухнув елеватор. 10 тисяч тонн кукурудзи засипали майже все село. Інцидент стався уночі та неабияк налякав місцевих жителів. Почувши гуркіт, люди сприйняли його за вибухи боєприпасів та одразу викликали поліцію. Уламки від будівлі зерносховища розлетілися на десятки метрів довкола. Попередня версія правоохоронців – елеватор просто не витримав ваги завантаженого зерна. Скандальна аварія на Хмельниччині. У Шепетівці правоохоронець збив на зебрі двох жінок. Нині за життя однієї з них борються лікарі. А рідні побоюються, що винуватець ДТП уникне відповідальності. Чому? Усі подробиці з'ясовували наші кореспонденти. 7 переломів черепа, 7 гематоми, забої. Там таке страшне. Перелом таза в двох місцях. Ну, я не можу описати. Віктор Ковальчук майже за 40 років роботи на швидкій врятував не одну людину. Тепер бореться за життя дружини. Я був вихідний і перезвонили працівники нашої служби, що сталося ДТП. Сказали, що дуже невтішні новини. І їдьте терміново в лікарню, бо дружина вкрай важкому стані, що її збила машина. Галина зараз у реанімації Шепетівської лікарні, у комі. Біля відділення чергує син потерпілої. Показує на мобільному фото з місця ДТП. Я тільки застав машину і калюжу крові. Це все, що я бачу. Ну, біологічні рештки виношу. Галина не єдина, хто постраждав того дня. У травматології її подруга Наталія. Приходила на переході і після цього нічого не пам'ятаю. Травматолог із сусіднього міста став свідком аварії. Саме приїжджав поруч, і його відеореєстратор зафільмував, як усе сталося. Саме він першим заходився надавати першу допомогу постраждалим. От момент збиття. Там вже жінка лежить. Жінки йшли по зебрі, коли їх збив Форд Фієста. Свідки кажуть, водій був на підпитку. Я до нього підійшла, нагнулася, взяла лице його і, ну, щоб понюхати, а від нього тхнула алкоголю. Як пояснив водій медикам швидкої, він начебто відчув себе зле за кермом. Більше нічого не пам'ятає. Згідно карточки, які написали наші співробітники, на першому місці алкогольне сп'яніння, забій грудної клітини. Вже відомо, що за кермом Форда був керівник Шепетівського міськрайонного відділу з питань пробації. Його теж забрали у лікарню, але за кілька годин виписали. Ми спробували знайти цього чоловіка на роботі, але там його немає. Ми не знаємо, в лікарні. Ніякої інформації я вам не можу дати по цьому питанню. У поліції за фактом ДТП відкрили кримінальне провадження, але рідні побоюються, що аварію не будуть розслідувати. Коли приїхали забрати у нього аналіз крові, сечі, то він дуже вів себе зухвало. Перше, що він відмовився від проходження драгера на місці ДТП, ну, також відмовився надавати кров. До жінок, яких збив на дорозі, чоловік не навідувався. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Хмельницька область. Недосяжна освіта. На Черкащині сільські діти не можуть дістатися до школи. До червня учнів возили автобусом. Але з нового навчального року місцеві чиновники відмовилися за нього платити. Як тепер викручуються батьки, дізнавався Станіслав Кухарчук. Носок – це обов'язково, а там що вже побачимо. Галина Василівна з 4-річною внучкою Софійкою нерозлучні. Батьки працюють, а по діти малечу ніде. Сільський садок та школу закрили ще 2 роки тому. Жінка каже, досі можна було возити в садочок у Городище шкільним автобусом. Але після того, як село стало частиною ОТГ, район перестав надавати транспорт. До Городища 11 тут, недалеко. А до Мліва, ну що, хай ще кілометрів 15. Мабуть, навіть і більше. Майже всі дошкільнята Буду Орловецької тепер сидять вдома. Возити у Городище або в Мліїв батьки не можуть. І якщо з малечої селяни якось викручуються, то школярі усе ж мають навчатись. У Віри Синчак син приїздить додому тільки на вихідні, а майже весь тиждень живе у Городищі, у побратима свого батька. 2 роки тому він загинув під час виходу із Дебальцевого. Я вдома могла подивитися, чи він ті уроки зробив, чи він їх не зробив. А там дзвоню до нього, ти зробив уроки? Зробив.
Після об'єднання в ОТГ батькам школярів буде Орловецької керівництво громади обіцяло надати автобус, якщо приведуть дітей у Мліїв. Але ті категорично відмовились. Районний відділ освіти самостійно фінансувати автобус теж не може. Просили голову громади допомогти, однак в ОТГ не погодились. Прокладається маршрут тільки через Городище, іншої дороги немає. Провозяться просто три заклади для того, щоб потрапити у власну школу. За законодавством забезпечувати школярів автобусом мають коштом місцевих бюджетів. У голови ОТГ інша думка. Законодавець чітко не вказав органу місцевого самоврядування, де знаходиться навчальний заклад, чи проживає людина. То якраз навчальний заклад і несе відповідальність за надання дитині залучення її до освітнього процесу. Поки чиновники вирішують, хто платитиме за перевезення, батьки учнів витрачають останні гроші, щоб наймати дітям квартири у райцентрі або щодня возити їх самотужки. Дві родини вже перевели своїх дітей на навчання екстерном. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал Інтер, Черкаська область. На Житомирщині жителі кількох сіл вимагають повернути їм пасовище. Землею, на якій люди завжди випасали худобу, відтепер користується агрофірма. Як це сталося, з'ясовувала Анастасія Старовойт. Отут у мене на цьому полі 48 сотих моєї землі. Оці бандити приїхали, забрали у мене землю. Невелике село Зарубинці, що на Житомирщині. Тут і в кількох сусідніх селах майже в кожного жителя чималий шмат землі. 2004-го під час розпаювання селяни вирішили створити громадське пасовище і виділили на це частину своїх ділянок – понад 60 гектарів, по 12 сотих з кожного власника. Та нещодавно в районі з'явилася нова агрофірма і почала хазяйнувати на цих землях. Вони почали корчувати весною, ми їх вигнали. Потім прийшло время, ну, вроді би затихло все. Та затихло ненадовго. Фірма продовжила розробляти землі, а люди стали розбиратися. Кажуть, в агробізнесменів не все в порядку з документами. Прочитав їхні договори, там виходить по 5, по 6, по 7 чоловік із 7 учасників АТО. Там конкретний ксерокопій паспорту, державного акта на право власності, сітки. У них немає нічого. У них є договор, учасники АТО. Учасники АТО передали в суборенду кому-то там другому. Голова сільради в ситуації звинувачує попередників. Пояснює, тоді не розібралися, зараз і поготів. Збори села і звернення до різних інстанцій ні до чого не призвели, а представники агрофірми поступатися не збираються. Надали людям, значить, таку інформацію, якщо люди не будуть скандалити, вони їм залишають 10 гектар від тих, що вони там почали обробляти, залужать її і, значить, не будуть їх зачіпати. Ну, рішення – це за людьми. Понімаєте, рішення – люди не погоджуються. Селяни кажуть, обікрали не лише їх. У сусідніх Миньківцях, Лісівці і Тарасівці та ж ситуація. І вийшло, що ми тепер залишилися без землі. І мимо того, що без землі, ще з кожного паю врізали по 12 сотих. Де керівництво агрофірми і хто саме її очолює, в конторі нам не сказали. Чоловік, який представився юристом агропідприємства, від спілкування відмовився. Наразі я їду у відрядження. Я вам сказав, що давайте номер телефону, ми зв'яжемося і будемо спілкуватися. Ви будете спілкуватися чи керівник? Ну, це вже вирішить керівництво. Я не уповноважений цього повідомляти. Селяни ж тим часом здаватися не мають наміру і вже підготували звернення до суду та Генеральної прокуратури. Анастасія Старовойт, Максим Чеблін, новини, телеканал Інтер. В Одесі просто неба можуть опинитися спортсмени, які виборюють для України золоті медалі на світових першостях. Асоціацію історичного фехтування з приміщення намагається виселити місцева влада. Про битву лицарів із чиновниками Андрій Анастасов. Підвал будинку в центрі Одеси. 150 квадратних метрів вже 10 років займає Асоціація історичного фехтування та реконструкції. Тут спортсмени з цієї громадської організації проводять тренування та теоретичні заняття, ремонтують у майстерні обладунки, панцирі, кольчуги та шоломи. Щороку фехтувальники переукладали з міськрадою договір оренди та залишалися тут на пільгових умовах за 1 гривню на рік. І ось несподіванка. Минулої осені департамент комунальної власності відмовився продовжувати угоду. Потім ми там, скажімо так, неофіційними путями розмовляли, нам сказали, що, скоріше всього, наше приміщення комусь подобалося і його оплатили. Після того ми намагалися кілька разів
пробиться через, скажем так, бюрократическую волокиту в наш городской совет, но наші письма исчезали в ньому. У вересні можновладці взагалі звернулися з позовом до суду, щоб виселити асоціацію на вулицю. Перше засідання відбудеться наприкінці жовтня. Бійці, які тричі на тиждень відточують тут техніку та удари, навіть не уявляють, де будуть тренуватися, якщо чиновники доб'ються свого. Я не знаю, что я буду делать, я не знаю, что мои одноклубники будут делать, потому что действительно для нас это помещение, это как второй дом. Слід зауважити, що найкращі з одеських фехтувальників регулярно посідають призові місця на міжнародних змаганнях та виступають за національну збірну України, яка, до речі, навесні минулого року у фінальному поєдинку Чемпіонату світу в Барселоні сенсаційно перемогла збірну Росії. Смотрите, Украина ломит, ломит Украина. То, что мы победили, это очень серьезная работа Киева, Харькова, Одессы. Такой победы у нас не было много лет. Ми намагалися отримати коментар у профільному департаменті Одеської міськради, проте чиновники прислали довідку, в якій лише констатували наявну ситуацію, а на прохання пояснити, чому саме виселяють спортсменів, відмовилися говорити. Андрій Анастасов, Ігор Механошин, телеканал Інтер, Одеса. Момент істини. За планом, вже сьогодні на саміті європейських лідерів Лондон і Брюссель мають підписати узгоджений сценарій розриву стосунків. Утім, домовитися щодо співіснування після Брекзиту досі не вдалося. Відтак, Єврокомісія має намір запропонувати Британії подовжити перехідний період і залишатись у митному союзі з ЄС, допоки компромісу з Брюсселем не буде досягнуто. Принаймні, про це повідомляють німецькі ЗМІ з посиланням на внутрішні документи тамтешнього уряду. Нагадаю, напередодні голова Європейської ради Дональд Туск заявив, ризик виходу Британії зі складу ЄС без підписання угоди високий, як ніколи. Це підтвердила і британська прем'єрка Тереза Мей. Сказала, мовляв, краще ніяка угода, ніж погана. Процес розлучення за планом мав би завершитись у березні 2019 року. Прем'єр Вірменії Нікол Пашинян подав у відставку. Своє рішення пояснив необхідністю дострокових парламентських виборів. Адже якщо керівника уряду депутати не оберуть протягом 2 тижнів, парламент розпустять. А провідні партії запевнили Пашиняна, нових кандидатів не висуватимуть. Тож перевибори неминучі. Вони були головною обіцянкою Пашиняна під час травневих протестів, після яких він і прийшов до влади. Шановні земляки, сьогодні я йду з посади прем'єр-міністра Вірменії. Мета цієї відставки – не залишити посаду голови уряду, не позбутися відповідальності, яку я взяв на себе перед вами, а навпаки – завершити нашу ненасильницьку оксамитову революцію проведенням позачергових парламентських виборів і поверненням влади народу. 29 людей загинули, понад 1000 зникли безвісти. Такі наслідки урагану Майкл, який накрив південне узбережжя США минулого тижня. Уже 9-ту добу поспіль рятувальники спільно з волонтерами шукають людей під завалами будинків. Не виключають, що кількість жертв може зрости. Стихія зруйнувала сотні доріг, знеструмила 1,5 мільйона будинків. Збитки, яких Майкл завдав домівкам і промисловим підприємствам 6 американських штатів, оцінюють у щонайменше 10 мільярдів доларів. У Канаді набув чинності закон про легалізацію рекреаційної марихуани. Відтепер повнолітні канадці зможуть купити в авторизованих крамницях 1 грам гашишу, а 30 – зберігати вдома. Вартість 1 грама конопель – приблизно 10 канадських доларів. Канада стала другою країною світу після Уругваю і першою державою Великої Сімки, де можна вільно продавати та купувати канабіс. Натомість продаж медичної марихуани тут був дозволений ще з 2001 року. Про масштабну реставрацію картини «Нічна варта» Рембрандта оголосили нідерландські фахівці. Уперше вони працюватимуть буквально на очах у відвідувачів Державного музею в Амстердамі. Зазвичай прихований від загалу процес реставрації показуватимуть і в онлайн-трансляції. Роботи розпочнуть у липні наступного року. «Нічна варта» – одне з найвідоміших полотен нідерландського митця. Йому майже 4 століття. Востаннє картину реставрували 40 років тому, після того, як понівечив її психічно хворий чоловік із ножем.
Січові стрільці повернулися у Кропивницькому, реконструювали події історичної давнини, приїзд до міста легіону українських січових стрільців та їхню урочисту ходу. Це інсценування зробили в рамках культурного проєкту. Участь у реконструкції взяло більше сотні людей. Актори Івано-Франківського драмтеатру, Кропивницький військовий оркестр і містяни. Як це було, дивіться у нашому сюжеті. Залізничний вокзал у Кропивницькому. Десятки людей з квітами чекають на українських січових стрільців. Це дуже такий хвилюючий, символічний момент, а також це я як історик за освітою першою, мені це дуже цікаво. Актори, які будуть відтворювати цю подію, і буде такий же самий марш, який грали давно. Як саме зустрічали січових стрільців, можна побачити ось на цій фотографії тих часів. Отже, стрільців сюди направили для того, щоб вони, ну скажімо так, допомагали приборкувати селянські повстання українців. Але стрільці цього не робили. Вони не застосовували силу фізичну проти місцевого населення. У них було в інструктажі записано ніякої сили, тільки культурно-просвітницька гуманітарний чин. І це їм вдалося, і це був приклад духовної соборності єднання українців на території Центральної України. І ось січові стрільці прибувають, урочисто шикуються, виконують гімн України та вітають присутніх під звуки оркестру. Тими ж вулицями, що і 100 років тому містом ідуть добровольці національного військового формування. Відтворили ці історичні події актори Івано-Франківського драмтеатру, військовий оркестр 3-го полку спецпризначення, місцеві історики та краєзнавці. Разом з лицедіями вони перевдяглися в історичні костюми, щоб відтворити дух тієї епохи. Ті слова, ті команди, те, що було виголошено на самому вокзалі, гімн, початок пісні «Ой, Лузі, червона калина» – це все з тих досліджень, які були фактично 100 років тому. Реконструкцію якихось зв'язків, власне, зв'язків наших душ, наших сердець, наших помислів. От, власне, це є мета нашого заходу. Цей портал в історію відкрили у рамках культурного проєкту, що стартував у Кропивницькому. Окрім реконструкції, протягом тижня можна відвідати вистави Івано-Франківського драмтеатру. Безкоштовно. Олена Брінза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. Українські нескорені вилетіли до Австралії. Напередодні ввечері наших спортсменів проводжали в аеропорту «Жуляни». Скільки медалей вони сподіваються привезти і хто темна конячка української команди, дізнавалася Поліна Спасенко. І ще раз перевірити валізи і гайда на змагання в Австралію. Українські ветерани, здається, не хвилюються зовсім, лише жартують. Дуже цікаво, що це просто країна, вона ж знаходиться до гори ногами, а я ще не навчився ходити як там. Вів'янин Сергій Шимчак виступатиме одразу у двох дисциплінах – велоперегонах та стрільбі з лука. Майже вихідних не було, було це і в неділю, і в суботу. Та що буду казати, от тренер стоїть, вихідних – ноль. Навіть закосити і то не вийшло. Надзвичайно багату роль грає погода. Знаємо, що там дуже сильний вітер на стрільбищі, де ми будемо стріляти. В Австралії Україну представлять 15 спортсменів. Всі вони – колишні військові, які дістали поранення на Донбасі. Головний тренер запевняє, хлопці повернуться з медалями. І зізнається, в команді є своя темна конячка. Є. Коли його відібрали в команду, то я немножко вздихнув, успокоївся, що є забойщик, як говорять в нас, забойщик, який виступить добре і принесе не одну, а дві-три, навіть золотих медалі. Ігри нескорених у Сіднеї розпочнуться 20 жовтня і триватимуть тиждень. Цьогоріч у змаганнях візьмуть участь 18 країн. Поліна Спасенко, Геннадія Нікеєнко, новини, телеканал «Інтер». Тож, вболіваємо за українців, а ми обов'язково розкажемо про наших переможців. Вечірній випуск вже готується до ефіру. О 17:40 – перший інформаційний підсумок дня. На все добре, побачимося завтра.